сучасна дівчина, котра мріє про весілля, знає все, яка в неї буде сукня, скільки голубів, який транспорт. А ось у цьому селі добре знають про українське весілля. Запрошуємо вас до Гвоздева, що у Васильківському районі. Перша письмова згадка про це село з'явилася у літописах 6 століть тому. За переказами, оселився тут у яру монах-самітник Гвоздьов, біля скита якого і почало розростатися поселення Гвоздів. Ще кажуть, що назва села пішла від ставропольського «гвозд», що означає «ліс». І дійсно, ця версія має підґрунтя, адже на території сучасного села в давнину були пустирі та яри, оточені з усіх сторін лісом. Існує легенда, що на цій горі князь Ігор закопав великі скарби. Можливо, вони і досі тут, але їх так ніхто і не знайшов. Значний слід в історії села Гвоздева залишили чумаки. Адже, подорожуючи до Криму по сіль, прокладали через село прямий шлях на Київ, який і до нашого часу називають Чумацьким. Уявіть собі, ще не так давно, десь із 100 років тому, по дорогах України з настанням весни тяглися на південь валки чумаків. Вони, зустрівшись у дорозі з чужими чумаками, зупинялися, закурювали люльки, розпитували одне одного про життя, буття, про новини. І на всі боки лунали степом розлогі чумацькі пісні. До речі, саме чумаки заклали сучасні шляхи. Коли нашу територію вкривали безкраї степи, вони прокладали власні маршрути, прив'язуючись до річок джерел прісної води. Така річка є і у Гвоздеві. Її назва – Рославка. І хоча зараз більше схожа на струмочок, вона впадає у ставок, який є справжньою окрасою та чудовою відпочинковою зоною для селян. А ось і місцеві зірки. Це ансамбль «Гвоздівчанка», який гостинно зустрічав нашу творчу групу. Вас сьогодні всіх розважить чуйні, голосисті, не чужі, не закордонні гвоздівські артисти. Гвоздівчанка гарно гостей зустрічає, гвоздівчанка пісні заспіває і пригостить гусаком, почастує перваком. І отець, і мати своє. І справді, гвоздівські артисти дуже щирі та доброзичливі, а ще запропонували нам подивитися уривок з обряду весілля, а саме благословення молодого до подружнього життя. Благословляємо сину хлібом, сіллю, здоров'ям добрим, віком довгим, щоб дружиненьку собі взяв і нас батьків не забував. Гадаю, щоб побачити це дійство у повному обсязі, треба просто приїхати до Гвоздева. І поки йде приготування до весілля, ансамбль «Гвоздівчанка» на нашій сцені і співає красиву пісню. Зустрічайте! Ой, за током, за током, ой, да. Дівка з коза
пісня про зустріч дівчини з козаком. І там вони, ну, невідомо, скільки зустрічаються. Я так розумію, що от ви краще знаєте, скільки треба зустрічатися перед весіллям, довго чи коротко? Дивлячись, у кого як. Можна і місяць, можна і два, можна і роки. А скільки ви зустрічались, наприклад? Півгода. І все? І все. Так? А довго живете чоловіком? Довго. Все так? Життя. Все життя. І слава Богу, зустрічайтесь коротко або довго, але живіть все життя. Оце рецепт від вас, дівчанки. За старовинним звичаєм ми добра і щастя зичимо вам. Коровай на білім рушникові даруємо і бажаємо радості, благополуччя та любові. Дякую. В українському селі господині на столі. Завжди є вареники у гості сметані. Привезли ми ви сьогодні на радість Оксані. Ох, радуюсь я, радуюсь. А це страва, деруни, подивіться ось сюди. Хто їх покоштує, той здоровий буде. Ось духмяні голубці, українська страва. Люблять їх, мабуть, усі, і пекун Оксана. О! Страва ідеальна, смачна, натуральна. Будь ласка. На згадку від Гвоздівчанки, прийміть, будь ласка, цю світлину, на якій ви зображені в серпанку сонячних променів. Тому що ви, Оксана, схожа на сонце. Від вас випромінюється енергія, сила, тепло, радість. Ми хочемо вам побажати, хай гарно співається, гарно живеться, хай доля щаслива для вас усміхнеться, хай люблять вас рідні, шанують всі люди, хай щедрий на сонце вам день кожен буде. Дякую! Дякую вам щиро за подарунки, дякую вам за пісню. І її буде переспівувати Іларія та оркестр народних інструментів «Святограй». Thank you.
Дякуємо, Іларія. Ми просто вражені такою цікавою версією української народної пісні. Ти прийшла не сама, і своїми друзями. Розкажи, чому саме ви вирішили так зробити пісню? Ну, я, по-перше, хочу подякувати і представити оркестр «Святограй». Оркестр народних інструментів, вони тепер вже в статусі народного оркестру. І я хочу подякувати оранжувальниці цього проєкту, цієї пісні. Це Марина Дмитренко. Це надзвичайне оранжування, і я мрію взяти це оранжування і записати до себе в наступну платівку, яка буде присвячена обрядовим пісням. І хочу подякувати диригентові і художньому керівникові, чоловікові Марини, да? Пане Вікторе Дмитренко. Дуже приємно, дякуємо вам. Дійсно, дуже оригінальна, цікава версія української народної пісні, така драйвова, розумієте, наскільки можна народними інструментами передати сучасну українську пісню. У нас ще є і естрадні інструменти, у нас є барабани. Так, я це бачу, так, звичайно, ви все долучили і зробили дуже гарно. Ну і, звичайно ж, про музичну сторону ми поговорили, а тепер про особисте поговоримо. Тому що пісня про кохання, про те, що дівчина стояла з козаком. А як ти гадаєш, от, наприклад, ти все-таки така популярна співачка. Що важливіше, особисте життя чи все-таки кар'єра? Я вважаю, що сучасна жінка має бути гармонічною. Вона має встигати все, як ви, пані Оксано. Так, всі знають, що ви в щасливому подружжі, і всі знають, що ви успішна леді. І я дуже хочу побажати усім україночкам не жертвувати своїм життям і заради когось, а просто бути щасливими. Коли жінка щаслива, в неї і на роботі все добре, в неї все і в родині добре, в неї очі світять. Я дуже хочу побажати нашим жінкам прекрасних козаків, які так само, як в нашій пісні, цілують, обіймають, коханими називають. Будьте щасливими. Дякуємо! Дякуємо Іларії за таку гарну пораду, за таке гарне побажання. Іларія та ансамбль народної музики «Святограй».